за місяць, за рік і два місяці не привів не одного засідання. Скільки ви піде натворили, у вас двоє? У нас двоє все добре. З вами люди вітатися не хочуть навіть. Тому ми всі вітали. Стараються просто з вами вітатися. Ти слухай, хто піде в свідку, я його дам. Чи хтось з людей піде в свідку. От побачу. І знову буде вітати. Я ще такої безсовісної людини не бачу. От давай не знаєш, щоб ми тому буде нарікати безсовісно, як безсовісно, тому на своєї совісті. За 4 роки і від виборів не одного зустрічі з мешканцями, бо йому нема про що говорити. Хто його цей рік обирав? Скільки чоловік? Та скільки ми не обрали? Партія. Але обрали? Партія. От ми зараз покажемо. Так, я буду кажуть, от 50% проголосували за Матвійчука, а виборах тут скільки? 38%. А скільки 38%? Та найбільше за одно Порошенко. Бо за нього теж не голосували 100% українського народу. Він був депутатом, і якщо б він такий був поганий депутат, то з нього би не проголосували, був добре, це багато голосу. Треба було вам, як такі активні громадяни, мешканці Калуша, брати і організовувати разом з правим сектором активні громадяни на вибори, щоб громадяни прийшли 100% на вибори. От 100%. От ваша громадська позиція і правого сектора. Організуйте свої кружки, не знаю, що там. Організуйте, як молодь має прийти на небудучі дільниці, раз ви маєте ж якісь проблеми, що ви хочете явки. І так далі, і так далі. Давайте далі громаду, де ви посилаєте юрист від Батьківщини чи від кого? Я не писала громаду, я писала правий сектор, тому що я виставляю громаду. Ні, ви я правий сектор. Так, я правий сектор. Ви сказали, що ви правим сектором. Ви не сказали, що ви пішли ви кудись. То, що ви говорили, зараз тут одну виявочку, хто з дому підпишеться. Він ремонт не зробив, а я ремонт робила. А він не зробив ремонт. Ми розберемося, куди віддані матеріали, ті, що були на будинок, на євроремонт. Я робила. Я ходила 3 під'їзди, просила коло стіна, щоб зробив нам ремонт. Він не рухався, він ніж нічого не рухався. Я, до речі, звернення, я до пані Танцівщук писала Азарову. Не Азарову, а це твоя брехня. А Єфремову. Як вона розказувала, що вона з будинку 30 людей зайдувала в парк регіону. Правильно.